Chmielnice, Peremy, Perry Richard, Spolučené štáty Ameriky. Marty, winner match, Perry Richard, USA. На Калимине перемогу здобув Франклін Гомес, Пуерто-Рико. Марти, winner, Франклін Гомес, Пуерто-Рико. Kudia Magomedov Shamil, Italy, Hasemkur Kamran, Iran. На Калимине запрошується вагова категорія 74 кілограми. Аскарбер Дулаєв, Словакія. Маркус Франк Чамізо, Італі. Зараз відбудеться на килимі, де в червоному трико призер чемпіонату світу до 23 років. Вихованець Осетинської школи боротьби Аксарвер Булаєв в синьому трико. Зірка світової боротьби. Технічний, непередбачуваний Франк Чемізо.